Джекі, ти ще тут? Я б на твоєму місці вже звали би давно. Десь подалі цього пекла. It sounds like a war zone out there. That's because it is a war zone. I'm reading the same thing on all the communication channels, Jack. Тільки зайшов. Вони вже лізуть. Дерзкий. Your best bet is to head south to the main archives. You should be able to find Val there. Може сам туди підеш? А я на пляж. Як все був вдома? Вже вдалося. Аж цей стріляти не вміє. Не зрозумів. Тікати звідси. Якісь вони скажені. Засідка. Палає.
что так орёшь, Джеки? Треба було їх випускати. Аптечку дайте. Жердяй. Do you see the lighthouse to the south? Follow that road. It'll take you straight to the archives. Живущий. Аптечку. Дякую. Коли ми це добре. А це на коли ми. Mm-hmm.
Ось коли. Поїхав. Thank you.
Because they will put shadow. Бежи, бежи, давай. What's going on? Hey, it's all over.
этот тормоз. Может, это жилет?
Где вы там? Подумайте. Наще. Вот.
прилёг. Короче, ну вас понял.
монстрів. Які макак багато. За що? Розпрощено. Щось було. Ух ти. What the hell was that? Засідка. Oh,
Це перельот. Хоче на початок рівня. Клас. Швидше. Лучше. Захвала.
разведка с Бурлой. Кого лучше? Чини. Сам собой. Did you hear that? Get that guy! You got nothing on me! Что ты робишь? Навіть мапа є. Thank you.
называлась полетная зона. Що треба? Зброя. Ух ты. Die! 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 Remember that?
10, нічого собі. Дивиться вниз, стріляє по гору, удає. Самі підлі зі зброї.
Знаешь, мне надо. Building. Val is somewhere inside. Good luck finding. Go! Forget the damn control center. It's been completely overrun. Screw this noise. I'm out of here. Go back. Protect the scientists. Hurry up, people. Тут сказал. Никого немає.
плавать уж. Нет, я туда не полезу. Нехай сам там плавает. Склад. Val should be somewhere in this complex. Yeah, but there's not much left of this place. Then you don't have a lot to search, do you? That complex is where they stored a bunch of old test subjects. If one of those things finds Val before you do, she's dead. Right, I'm moving. Жилет. Зараз повернусь. Thank you.
Гурчат працює. One of your test subjects. Це взагалі. Invisible макака. Телевізор. Be careful. There's some strange stuff down there, and I don't know a damn thing about most of it. Дякую, допоміг. Дойл, ще твій помічник. Ух ти, красиво. Може знадобитись. Це лейка.
зачинено. Джек, греби ластами. Подводник Джек. Його з'їв парком. Jack, watch yourself in there. Crow has dispatched several teams of elite troops to that area. They're there to kill Trigens, but they'll be happy to have you. Yeah, I know. Тобі не пощастило. Де мій бронік? Жаден. This is Mantis team. No sign of Carver. I'm initiating a sweep of areas 3 through 7. All right. Mantis team, report back as soon as the area is clear. Roger that. Mantis out. Make sure this area remains secure. Your ass! Красавчик. Что все такие злые? No sign of Carver. I'm initiating a sweep of areas 3 through 7. All right. Mantis team, report back as soon as the area is clear. Roger that. Mantis out. Fire!
Team 2, make sure this area remains secure. Де моя аптечка? I see you! You want some? Oh, suck it down! Чего за богато? Thank you.
ні жодного збереження. Сподіваюсь, більш нікого. Ракетчик, і там обидва снайпер є. Мабуть, вони мене переоцінили. Або навпаки. Thank you.
уроды. Не чекаєш. Дочекався. Джек, это шо? Не пали нас. Это моя кровь. Бля, стоїть кабан, в нього не стріляють, в мене стріляють. Нічого не зрозумів. Помер. Якийсь тормоз. Можеш покататись. Це швидкість. Класно, проїхав ще.
Блин, мей броник. Як тепер не впасти? Крігер Корп. Ніхто за мною не йде. Джек, не пали нас. Where is he?
всех их. Кабанчик бегает. Видимо, текал. Я також. Scared, huh? А то бі. Вже всі. Хрена. Залізти. Thank you.
Клас. Оце вигадали. Взагалі когось з'їли. Куди я потрапив? Хрен його знає. Всіх їдять. Listen up, Jack. You've made it through the dockyard area, so you should be much closer to Val now. Over there. Треба. Доктор. Як він зі своїми пацієнтами? Зброя легка. Ні, якісь там ручні кулемети. Окей. Пускаю. Thank you.
Дуже цікаво. Всех шмаляя. Як ти там опинився? Вода є. Чего себе, это банно. Счастливо. Troopers have sealed the way to the elevator to prevent the Trigens from leaving. Find a way to the security room to unlock the door. Whatever. What was that? Get up! Bloody hell! I got a bullet with your name on it! I'm gonna shoot you in the face! Yeah!
все тоді було круто. Пішов на дно. Звідки стільки води.
сзади ты. А я в лес. Прикол. Спортсмен. Слепой, кто бьет рыбу. Могу. Отстань, не бей. Зашибись. Big Red Button. I hope that was the last security switch. Темно так же было. Да, и где-то был проход. Такого. Что такое? Что, прикалываешься? Bronic.
Класс. Дэвид. Ну, в мене життя залишилось. Взагалі життя немає. Ну це да. Треба аптечку дали. Хтось є. Вже нікого. Big red button. What was that? Що це було? It's you! No. It's не я. Did you hear that? Все вийшов. Сам себе. Me! Oh! Oh!
ось трубний. Стрибун. Лестнице застрял. Прикол. Застрял в коллизиях. Doyle, any ideas? The path to Val appears to be sealed. I suggest you find a way to flood the mutagen tank chamber, then try and swim up to the next section. Вентиль. Треба покрутить. That's got it. Good call, Doyle. Выше не можно. За мной. А, це рожева. Це мітка, це мабуть вил. Я думаю, що це таке. Обертається.
Знову по морді десь. Краще від неї подалі триматись. Відмітили. Не зрозумів. Come on, bastards. Some bad news. I've been trying to call in help from outside to get us out of here, but there's a problem. What's up, Harland? Krieger has set up an electromagnetic field which is blocking any external transmissions. We're being jammed. We're gonna have to take that out. I'll pick you up real soon. I should be able to get you to the source of the field. There's a secondary exit in that room, and I'm in a cruiser right outside. That'll also put us near Krieger's main compound. Maybe I can take a look around and see what we can do to shut it down. Do whatever you want, but as soon as we get a signal out, I'm done. I'm not even getting paid for this crap. Okay, I'll leave you here and take Val to Pagal, where Krieger's main laboratory is. I've placed the objectives on your radar, so you should know where to go. By the way... It was you, you bastard! I'm gonna find you and rip your throat out. I know where you are, and I'm on my way there now. Jack, switch to the new frequency now. Now you've done it, Doyle. Your friend sounds like he's pretty pissed. Damn it. He knows I'm in on it, and he can track us with my LSI. We've got to hurry. Дякую всім, подивився. Мабуть, пора завершувати. Всім пока.